Внесення змін до головного кошторису, наповнення відповідним фінансуванням низки соціально важливих програм, ухвалення рішень щодо врегулювання земельних відносин – всі ці питання стали головними темами засідання сесії Хуцької міської ради, загалом більше пунктів порядку денного. Чітко отримали певні кошти від продажу земельних ділянок на акціонах, тому ми їх сьогодні розподілили, тому що у нас розпочаті роботи по асфальтуванню вулицю Київську, ми дозакриваємо вулицю Тимирязєва, дозакриваємо вулицю Вітрову, колишня Сокача, вулицю Чижмаря і ряд інших дрібних ремонтів по вулиць нашого міста. Це по бюджету. Затверджена також програма, наші різні програми, їх порядка 12, де ми внесли певні зміни. Це і по благоустрою, це і по спорту, це і по освіті. У розрізі бюджетних питань міські депутати забезпечили необхідні видатки щодо завершення будівництва Хуцького центру надання адміністративних послуг. Мова йде про підключення відповідних комунікацій. Також одноголосно була підтримана ініціатива розробки проектно-кошторисної документації для майбутнього будівництва басейну на базі загальноосвітньої школи номер 2 міста Хуст. В листопаді ми все ж таки відкриваємо нову реконструйовану школу і дитячий садочок в Кірішах. Це дуже такий потужний об'єкт, який ми будували 3 роки, і нарешті ми його завершили. І на початку грудня ми хочемо святково відкрити одну з центральних, самих кращих, я би сказав, вулиць у місті Хусті. Це вулиця Львівська. Приємна подія те, що ми сьогодні на сесії проголосували, виділили 150 тисяч гривень для проєктування нового басейну на базі другої школи, де зможуть наші діти, наші містяни, школярі і всі-всі-всі в майбутньому. Проєкт розрахований на 2 роки, тобто ми завершили стадіон, спортивну арену і зразу починаємо другий об'єкт – це будівництво нашого майбутнього басейну. Також міські депутати підтримали мешканців вулиці Зарічна, мікрорайону Чертежа, саме вирішені проблеми з масовою вирубкою до околишніх лісів. І вже найближчим часом на проблемних ділянках будуть встановлені камери відеоспостереження. Міський очільник запевнив, обов'язково зверне увагу і на покращення стану головної дороги мікрорайону, яка також страждає через нелегальні лісовози. Питання перед початком сесії звернулися люди, які там проживають, що йде вирубка лісу, йдуть лісовози, розбивають дороги, створюють незручності. Вони нам запропонували, що вони за свій рахунок готові поставити камери, які будуть фіксувати кожен номер машини, яка в'їжджає, виїжджає з лісом, щоб ми це взяли собі на баланс, щоб ми могли обслуговувати, щоб ми могли їх підключити до вуличного, так би мовити, освітлення. Однозначно це було підтримано одноголосно депутатським корпусом і мною особисто як міським очільником, бо це наша спільна справа і тут дійсно є багато нарікань. На завершення міські депутати внесли локальні коригування щодо виготовлення детального архітектурного планування населеного пункту, затвердили програму підтримки місцевої пожежної частини та виділили матеріальну грошову допомогу людям, що опинились у складних життєвих обставинах. На цьому порядок денний був вичерпаний.